Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горбунчук. Зараз ми говоримо про те, як тримається економіка України на третьому місяці війни. Сьогодні в наших гостях Володимир Косюга, президент Асоціації «Дніпровський банківський союз». Пане Володимир, я вас вітаю. Минулого разу ми з вами бачилися в нашому прес-центрі, коли тільки так почалася війна, там пройшло буквально кілька тижнів, тоді економіка фантастично, я вас цитую так, як згадую, трималася. Яка наразі ситуація? Ну, наразі ситуація в тому, що фантастика продовжується, економіка тримається, але негативні наслідки агресії на сьогодні дійсно відчуваються, і ми бачимо, що все більше і більше українська економіка втрачає, і ми це бачимо в першу чергу по тому, як зменшується товарообіг, а другому, як знижується купівельна спроможність наших домогосподарств, наскільки менше стає грошей і наскільки менше стає робочих місць. Тобто, дійсно, ситуація в тому складається, що по прогнозам десь економіка може впасти до 40-50%. І чим довше буде продовжуватися агресія з боку Росії, тим глибше будуть проблеми, і тим більше Україна буде вимагати допомоги світового суспільства і підтримання в першу чергу в економічному класі, в економічній структурі. Тому що так, зброя – це добре, але дійсно ми все менше і менше чогось виробляємо, чогось споживаємо і щось можемо продавати. Тому дійсно є проблеми. Проблеми є. Поясніть, будь ласка, чому наразі така ситуація виникла з бензином та який даєте прогноз, коли ситуація урегулюється? Ну, вона іншою ніяк не могла бути. По-перше, тому що структура імпорту паливомастильних матеріалів, вона така, що ми 100% імпортували ресурсів. Тобто нафту ми імпортували 100%, якусь переробляли самостійно, або імпортували, наприклад, світлі нафтопродукти з Білорусі або з тої з Росії. Ми майже з Європи не отримували, там близько від 3-7% ми отримували нафтопродуктів з Європи. Все інше ми купували або в Росії, або в Білорусі. Тому навіть з цього боку вже було питання, коли закінчаться запаси. А по-друге, ці агресивні вдари по нафтопромисловому комплексу, по нафтозберіганню, по переробці. Ми маємо розрушену структуру Кременчуцького НПЗ. Тобто на сьогодні в Україні не працює жодного НПЗ, який виробляє світлий нафтопродукт. А також у нас є багато втрат ті нафтопродукти, які були на зберіганні. Тому дефіцит, він об'єктивний. І надалі, зважаючи на те, що в першу чергу буде закриватися потреби армії, він буде зростати. Зараз, я правильно розумію, ми нафту будемо брати в європейську? Я вважаю, що навіть не нафту. Ми не маємо чим її переробляти на сьогодні, тому ми будемо паливо закуповувати зразу паливо брати, тобто дизель, тобто бензин. І, звісно, зважаючи на те, що вона в Європі дорожча, по-друге, що вже це кінцевий продукт, а втретє, у нас ще додається транспортний такий плече, транспортне, яке буде здорожчувати доставку, тому нас чекають нелегкі часи, які будуть відображатися на вартості перевезень, на вартості паливно-мастивних матеріалів, і звідси вони будуть мати негативний вплив і на всі інші ціни, які пов'язані з паливом. Деякі експерти називають, що ситуація врегулюється приблизно через місяць. На вашу думку? Ну, якщо експерти покажуть, яким чином вона врегулюється, тоді ми будемо це відображатись. Все залежить від того, наскільки швидко зможуть бути налагоджені там транспортні шляхи, ну, щоб можна було перевозити чи переставати там продуктопроводом нафтопродукти без ризику, щоб вони були збиті, підорвані або якимось чином ліквідовані. Тому навіть якщо сюди доставляти на сьогодні там паливо, де його зберігати? Всі на сьогодні нафтобази, вони знаходяться у зоні ризику.
Дуже багато було проблем з тим, що на нафтобазі було сконцентрована велика кількість палива, і навіть були пропозиції, що ви роздайте, хоч би соляру роздайте фермерам, щоб розсередоточити це паливо між споживачами, навіть у кредит, навіть у борг, тому що воно все одно згорить. Ну, не знаю, як це було вирішено, але ми втратили багато палива, втратили якраз внаслідок завданих ударів. Що б ви порадили наразі водіям? Я розумію, що запастися бензином або що вже газом не вийде, бо вже ліміт на заправках. Ну, ми розуміємо, що треба шукати альтернативні способи засобів. От зараз електрокари, до речі. Ну, ми про те казали ще 2 роки тому, що необхідно пришвидшити цей перехід. От на сьогодні ми розуміємо, що у всьому світі вартість електрокарів буде підвищена. От, але на сьогодні вже наступило тепло, можна пересаджувати на велосипеди, можна пересаджувати там на мотоцикли або якийсь малолітражний транспорт, якщо необхідно користуватися транспортом. Я вважаю, що велике навантаження зараз на місцевих органах самоврядування, тому необхідно найбільш чіткий працюючий громадський транспорт, і електротранспорт в цьому плані повинен виходити на перше місце. Тому що люди повинні розуміти, що якщо вони ставлять свого там улюбленого коня внутрішнього згорання на паркування, а саме пересаджуються на громадський транспорт, то він повинен бути. Він повинен ходити по графіку, його повинно бути достатньо, щоб люди могли хоч би до роботи, з роботи добратися громадським транспортом. А дійсно, давайте тоді піднімати питання там, велоінфраструктури. Там, на сьогодні, я думаю, що 30% громадян, містян можуть пересісти на велосипеди, і це буде ще й плюс, коли вони отримують додаткове здоров'я. Екологічніше в місті буде. І екологічніше, і менше буде там корок на дорогах, і велосипеди ще не штрафують за перевищення. Ну, власне, маємо пристосовуватися. Пане Володимире, чи можете ви охарактеризувати бензинову кризу саме в нашому регіоні? Тобто, як, на вашу думку, саме Дніпропетровщина з цим справляється, якщо там порівняти з іншими регіонами? Ну, у нас бензин ще є, знаєте, це вже. По-друге, у нас він дешевше, ніж у Донецькому регіоні або навіть у Києві. Тому у нас ще от таке питання, що ми знаходимося якось в центрі того, що відбувається, але ще досить велика відстань до регіону бойових дій з одного боку. З іншого боку, там, де пройшли бойові дії і вся інфраструктура зруйнована, теж там до нас не дійшло. Тому ми на сьогодні, мабуть, такий острівок благонадійності, і це добре. Тому в нашому регіоні це питання, ну, не найгірше. Тому що у нас є вибір, або є бензин, або декуди є солярка, або є газ. Тобто вже на сьогодні не питання тому, що скільки він коштує, а скраплений газ – це теж засоб пересування, і він не використовується в таких об'ємах у сільському господарстві або на потреби ЗСУ. Тому газ – це ще один з альтернатив. Наскільки, на вашу думку, може максимально здорожчати бензин на найближчий місяць? До 50. Ну, я знаю, що в деяких регіонах бензин є по 70. Ага, ось так. Так. Тобто, ну, тобто, але справді це у нас зона... ще все нормально. Да. Ну, це зона бойових дій, тому на сьогодні Краматорськ – це 70, і люди, якщо необхідно виїхати, то ти заплатиш любу ціну для того, звичайно, щоб заправити свій засоб пересування. От, але, ну, дивіться, у всьому світі ціна літру бензину, вона коливається десь від євро 10 до євро 50. От, от і дивіться, який буде курс, такий буде у нас на сьогодні і вартість літра бензину. Тобто дешевше 45, ну, мабуть, це вже таке питання. Десь 45-50 – це об'єктивно те, що на сьогодні сплачують європейські громадяни. Ніяких причин з того, щоб в Україні було дешевше, оскільки це буде вже один і той же там ресурс, це одна та ж нафта буде, то у нас може лише дорожче, тому що у нас ще буде мати транспортне плече, там, враховуватися. З бензином зрозуміло. Дякую, що пояснили. Що з валютами на ринку? Чи трохи падає той шалений курс? Ну, з валютами теж не все добре.
Ну, тобто на сьогодні, ну, щоб ми подивилися, що ми зробили за квітень, то у квітні Національний банк викупив 44 мільйони доларів і продав 2 мільярди 470. Це вказує на те, що у нас зовсім нема валютних надходжень торгової виручки, і дуже багато у нас витрачено було коштів на підтримання курсу. Більше того, деякі наші громадяни вирішили, що якщо Національний банк підтримує на сьогодні офіційний курс на рівні там 29,5-30, то необхідно, а на вікні на вулиці це 34, то необхідно цим скористуватися і розробити декілька схем для того, щоб заробити собі яких коштів. Тому Національний банк змушений був ввести обмеження на поповнення там криптокошельків, на поповнення інших платежних засобів, на яких заробляли на сьогодні не чисто на руку наші спекулянти, які близько 2 мільярдів з бюджету вкрали, я називаю це вкрали. От, і дійсно така ситуація дуже дивна, коли з одного боку нація об'єдналася і воює з загарбником, а з іншого боку хтось на цьому наварює собі кошти. Можете, будь ласка, ще детальніше, що це за схема? Є таке розуміння криптокошельки, є таке Binance, біржа, і значить, якщо ви за рахунок гривні поповнюєте біржу свій гаманець, от, і купуєте валюту для поповнення по курсу офіційному, тобто по 29,5 чи 30, ну, тобто, кажемо, 30, так? Ви по 30 отримуєте долари на Binance, там купуєте USDT, тобто StabCoin, один із розвідностей криптовалют, от, і його зараховуєте на криптогаманець тут у наших місцевих спекулянтів, які вам додають за цього ще й премію, десь близько від 3 до 5%, от, і викуповують у вас по курсу там 34. Тобто ви за один оберт маєте собі десь 10-12% здобутку, і це за день. Це можна провести, а дехто може за день зробити 3-4 таких обігів. Ну, але ж ці гроші не беруться невідкуди. Ці гроші беруться від того, що Україна, Національний банк підтримує національну валюту і забезпечує вам такий курс, що ви можете за бійтюкову гривню купити бійтюковий долар. От. І вона була для того, щоб можна було купувати необхідні там, знаю, каліматори, там, броніки, ну, щоб волонтери могли купитися, щоб наші громадяни, хто виїхали за кордон, могли там не по баснословному курсу купувати собі їжу і одяг, а по нормальному курсу. А бачите, у нас люди, як ти вважаєш, що якщо вони знайшли якусь лазейку, то треба зразу туди всім кинутися. І це не одиничний, це дуже великий об'єм коштів було втрачено. Я вважаю, що після перемоги треба буде з цим дуже, там, дуже уважно розбиратися і може там закликати до справедливого суду. Згодна з вами. А яка ситуація з ВВП? Погана. Також погана. Ну, характеризуйте. Ну, дивіться, ну, з чого состоїть ВВП? Це товари, які виробляються і направляються або на експорт, то споживаються внутрі. Це купівельна спроможність домогосподарств. Це послуги, які надаються внутрі країни. По кожному з цих напрямів ми втратили від 40 до 80% ринку. Ну, у нас навіть на сьогодні відносно благополучне сільське господарство має дуже великі проблеми з логістикою, тому що десь близько 25-30 мільйонів тонн попереднього врожаю, збіжжя, знаходяться на елеваторах в Україні, а ми не можемо його експортувати. Тобто вже ціна зросла. Бо море закрите. Море закрито, а залізна дорога, ну, десь роки зо три буде перевозити такий об'єм. А ми через 2 місяці почнемо збирати урожай вже поточного року. І куди його дівати? Тобто навіть та сільське господарство, яке могло додати додаткові якісь важелі, щоб щось перекрити, у нас теж не працює. Що стосується переробної промисловості, що стосується виробничої промисловості. Ми на перспективу маємо великий ринок споживання, але поточна ситуація, вона критична.
Вона є критична і більше того, домогосподарства за оці два місяці проїдають ту подушку, яка була. Підприємства проїдають ту подушку, яка була, якийсь була запас міцності. І на сьогодні дехто змушений скорочувати або відправляти на відпустку без утримання. Але це ж скорочення ринку споживання. Люди, які там отримували якісь кошти, вони щось купували, щось направляли на фронт, щось давали допомогу. Підтримували там переселенців вимушених, а на сьогодні цих коштів немає в обігу і скорочується об'єм надаваних послуг, об'єм вироблених товарів, і це відкривається те, що ВВП падає. І це буде продовжуватися, тому що ми втрачаємо деякі території, щоденні там артилерійські або бомбові напади, вони там знищують інфраструктуру, яка перестає виробляти. Яка перестає щось надавати, а якщо ми кажемо ще й про залізничний там колій транспорт, це логістичні проблеми. Ну, деякі логістичні компанії, які мали великі хаби у Харкові, вони відмічають, що семикратне, восьмикратне падіння обсягів виторгу у товарообігу. Тобто люди виїхали, щось розпало, але вони кажуть, ми ж утримуємо склад загалом. І вам же ж треба, щоб у вас був холодильник включений в розетку на весь об'єм, незалежно від того, чи він забитий, чи у вас лежить там одна палка ковбаси. Але в вартості на 1 кВт споживання електроенергії вартість ковбаси зростає, тому що вона одна. Таке ж саме і відбувається з логістикою, з продуктами там, харчування і іншими питаннями. Ми маємо там важку ситуацію, яка ускладнюється, і чим далі, тим вона буде гірше. Нам необхідно розуміти, що ми повинні планувати, як ми будемо жити через 2-3 місяці. Тому що, можливо, нам необхідно буде якимось скорочувати чимось якесь споживання. І ще я хочу звернути увагу, що як би воно важко не було, необхідно сплачувати комірне, необхідно сплачувати комунальні послуги. Тому що якщо ми не будемо сплачувати і не буде грошей на підтримування на сьогодні в робочому стані комунікацій місцях, то ми втратимо місто. І це найгірше, що може буде відбутися, коли у нас на сьогодні місце – це такий фортеця, яка приютила дуже багато людей і утримує тут по місту. І якщо ми не зможемо там очистувати воду, подавати, вбирати навіть сміття, от. Це буде біда дуже широко. Тому я закликаю всіх, хто там має можливість, але притримує кошти, щодо стосується комунальних платежів, на цьому не економте. Не економте, бо буде лихо. Буде лихо, це об'єктивно. Дякую. Пане Володимир, ну закінчимо ще таким трохи несерйозним питанням. Наші читачі цікавляться, чому на Дніпропетровщині не працює Макдональдс. І коли запрацює? Ось таке вам питання. Ну, чому? Це об'єктивно бізнесовий підхід, і Макдональдс в цьому плані, вони є дуже консервативні. Якщо якась навіть віртуальна загроза є для їх співробітників, то вони краще звертають виробництво, згортають, чим будуть ризикувати. Тому що виплати в разі втрати трудоспособності чи втрати життя на виробництві будуть настільки величезні, бо це такі соціальні параметри, такі соціальні вимоги у нормальних странах. Тому що вони кажуть, ну вибачте, якщо сюди прилетить ракета в Макдональдс і загинуть робітники, ми втратимо мільйони, а якщо ще відвідувачі загинуть, то ми втратимо мільярди. От, і вони повинні будуть сплатити. Тому так, вони на сьогодні не ризикують. Не ризикують, вони на сьогодні не відчувають, що це їх війна. Тому вони згорнули як в Росії, на Росії, вони згорнули так і в Україні. Але ж там я знаю, що франшизу було викуплено, і деякі все ж працюють в Макдональдсі. То не Макдональдс. Вони франшизу, це вони бренчмарк мають. А те, що виробляється там, це вже як це, оладушки. То хай вони їх і їдять. Дійсно, настоящий Макдональдс з настоящим м'ясом і булочками виробляється тільки в Дніпрі, тільки в Україні. Тому закликаю всіх почекати наш Макдональдс і не вестися на кацапський гамбургер. Обов'язково незабаром після нашої перемоги сподіваємося, що Макдональдс запрацює, і ми всі разом відбудуємо нашу економіку.
адже це наша країна. Ми маємо такий обов'язок. Я дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Володимир Костюга, президент Асоціації Дніпровський банківський союз, говорили про економіку України. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава!